Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо робити опорні колеса на осипухи, на плужок. Я їх роблю і на сипушки, і на плужка, і на культиватора. Їх можна робити на що хоч. Хочу поділитися, з чого я роблю. Будемо робити опорні колеса з газового балона такого. Обичний газовий балон такий, здоровий. Друзі, і ще скажу, як його правильно обезвредити, цього балончика, щоб він не бабахнув часом у вас. Я його наливаю водою десь на днів 7, він у мене стоїть з водою, потім зливаю. Якщо вам треба швидше порізати балона, то тоді ріжте його з водою, наливаєте води, вставляєте якусь кулка сюди і тоді ріжете його з водою. Нічого, вона буде вибігати, але нічого, так безпечно. Я так різав, якщо мені треба швидко порізати, нема часу, коли з ним гратися та заливати водою і ждати його, то я роблю так. В даний момент він у мене простояв даже місяць, мабуть, цей балон. Я з нього зіляв воду, як ви бачите, води в ньому нема. Зараз я його буду різати. Як його правильно нарізати, щоб були ці колеса рівні? Бачите, друзі, ось шов. Я завжди ріжу понад швом. Більш-менш почти рівно, ідеально виходить. І тоді далі штангелем відмірую, прочирую. І так виходить. Так що, друзі, кому цікаво, оставайтесь на каналі, підписуйтесь, ставте лайки. Ну що, і поїхали. Ось, друзі, отак вийшло обрізати. Ну, воно почти ідеально рівно виходить. Там чуть-чуть є, може, якісь погрішності. Але так в більшості виходить нормально. Так, далі, друзі. Положимо його. Постав. Так, друзі, далі, як нам рівно тут відрізати, відмірити? Я обично відміряю штангелем. У мене є такий штангель, циркуль такий здоровий. Яку ви хочете ширину, я в більшості, якщо на плужечок роблю опорне колесо, то роблю десь 12 см. Якщо на осипухи, можна чуть-чуть менше, десь 11 роблю сантиметрів. Так що будемо робити 11 см. Виставляємо 11, зажимаємо. І тоді, друзі, отаким движенням малюємо лінію. Нарізаємо, скільки нам треба колес. В моєму випадку треба 2 колеска. Ні, 4 нам, мені треба колеска. Відрізаємо заготовки.
Отакі, друзі, виходить. Колесятка будуть. Сам тут діаметр балона, там щось вроді без 5 мм 30. Так що так. Ну що, друзі, нарізаємо далі. Ну, бачите, я б сказав би, площі рівнесенькі вони, може там чуть-чуть, кажу, якісь погрішності якісь є, але в більшості ідеально. Значимо друге колесятко. Легко, просто. Простенькі колеса, які можна зробити самі вдома. Покажу, з чого я буду середину робити. Все подробно розкажу вам. Ну що, друзі, отак нарізаємо. Зараз ще два штучки нарізаємо і будемо робити сюди серединку. Ну що, друзі, я зараз ще таких виріжу два і далі буду показувати, що будемо робити. Так, друзі, все ми повирізали, підготовили. Як ви бачите, середина ця не входить, ці полоси від балона. Це спеціально так було вирізано, щоб далі по кругу обточити ще десь міліметр, десь тут по кругу треба зняти. Це небагато. Будемо знімати на такому наждачку. Такий у мене саморобний наждачок. І будемо знімати на ньому. Зараз вам все покажемо. Розкажу, як що воно буде, як я його буду виставляти. Так що, друзі, погнали далі. Будемо по місці тут ось ставимо біля себе. І будемо підтирати і будемо перевіряти. Тугенько він зайде. Потім покажу вам, поки підганяємо так всі чотири колеса. І тоді покажу, як я їх виставляю. Так, друзі.
Як я їх в цю середину вставляю? Я підганяю, щоб воно плотненько тут трималося всередині. Бачите, воно те, що наскосило так. Воно плотно наскосило. Якщо рівно, то плотно стає. Ще й дуже плотно. Міряйте колесо там, скільки у вас, поскільки вам подобається шириною різати. І тоді під лінієчку. Хто пішов, виставляєте. Отак я, друзі, виставляю. І все. Отак виходить, воно тримається тут, і можна сміло йти прихаплювати. Так що, друзі, зараз виставляємо всі чотири колеса так. Обварую я на прихватки і покажу вам результат, що вийшло. Так, друзі, наші колеса після сварки на такі прихватки поварили середину самого диска. Отак, на такі прихваточки, десь по 2 см такі прихваточки. Ну, розстояння тут десь приблизно десь до 5 см, плюс-мінус. Отак, і з цієї сторони поприварували. Буду ставити, друзі, дві ступічки, одна з цієї сторони, другу буду з цієї сторони. Тому що, щоб було надіжно, хоча б з однієї сторони тут теж двохрядний почіпник, воно то може і витримало б, але на всякий случай буду ставити дві. Ну, такі, друзі, вийшли колестятка опорні. Кому сподобалось таке відео, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ну і всім миру і добра. Всім пока.